Насолодитися звучанням живої музики в жанрі інді під час прогулянки на теплоході Тернопільським ставом. Вкотре в місті організовують музичний мініфест «Ехо Парія». Ми відчалюємо приблизно о 6-й вечора і катаємося до 9-ї з трьома розупинками. І на цих розупинках грають гурти. Цього року буде в нас два кораблика. І відповідно на одному кораблику буде сцена, а на іншому – глядачі. І коли йде зупинка, ці кораблики швартуються один біля одного. І так відбувається сам концерт. Організатори створили необхідні умови для комфортного перебування на палубі тривалий час. Крім цього, серед концерту буде зупинка біля причалу на дальньому пляжі, де охочі зможуть відвідати вбиральню та перепочити. Цього року на фестивалі буде три гурти, два з яких тернопільські і Саша Буль з Чернівців. Тернопільські групи – це буде група «Хвилі» і група «Омодадачі». Через карантинні обмеження ми зменшили кількість, це орієнтовно до 60 людей на одному кораблику цьому для гостей. Відповідно на тому кораблику, де музиканти, там суто персонал і кілька місць буквально там до 10. Фест організовують за підтримки Тернопільської обласної державної адміністрації, а відбудеться він 25 червня. Охочі його відвідати можуть знайти інформацію про подію у Фейсбуці.